З Радбезу геть. Україна ініціює процес вигнання Росії з Організації Об'єднаних Націй. Відповідну заяву оприлюднило вітчизняне Міністерство закордонних справ. Дипломати пояснюють, Російська Федерація зайняла крісло постійного члена Радбезу ООН в обхід визначених статутом ООН процедур. В МЗС кажуть, з юридичної та політичної точок зору може бути лише один висновок – Росія – узурпаторка місця Радянського Союзу в Радбезі ООН. Про вигнання країни-терористки, нові ракети у Чорному морі, заяви керівника розвідки щодо повернення тимчасово окупованого Криму силою та традиційну бавовну і сигнали повітряної тривоги, до яких уже починають звикати росіяни. В огляді 306-го дня Великої війни від Ганни Рибалки. Крим повернемо комбінованим шляхом – і силою, і дипломатією. Але без сили нічого не буде. Наші підрозділи зайдуть туди зі зброєю в руках. Керівник Головного управління розвідки Міноборони розповів, як саме Україна визволить окупований Росією півострів. Про це Кирило Буданов розказав в інтерв'ю виданню «Ліга.нет». А на репліку щодо західних аналітиків та американських ЗМІ, які застерігають від військового визволення Криму, відповів так. Мені не цікаво слухати думки якихось людей, які не відображають позицію українського народу. Я маю протилежну думку. Ми повернемо назад всі втрачені території. Україна є країною, визнаною в кордонах 1991 року. Хто з цим не погоджується зі світопорядком, який існує з часів закінчення Другої світової війни та з новими засадами ООН. А ще керівник розвідки розповів, чого очікувати цієї зими на фронті. Каже, Росія нині перебуває в глухому куті. І єдине місце, де вона ще намагається наступати – це Бахмут. Хоча й успіхів на цьому напрямку немає. Із серпня росіяни постійно кажуть, що Бахмут майже захоплено. Як бачите, вже кінець грудня. Єдине, де вони окрім цього пробують концентрувати свої сили, трошки північніше Бахмута і в напрямку Запоріжжя. Але ми не бачимо реальної спроможності чогось домогтись. Тим часом на Росії повітряна тривога. На аеродромі Енгельс, що у Саратовській області, вже вдруге за місяць пролунали потужні вибухи. У Міноборони Кремля повідомили, нібито працює ППО. Буцімто збили український безпілотник, який летів на малій висоті. 3 російських військових загинули. У пресі повідомили і про 4 поранених. А пропагандисти заявили, дрон уразив пункт управління аеродромом. Тож роботу литовища, звідки виходила стратегічна авіація окупантів, зокрема бомбардувальники Ту-95 і Ту-160, можуть на деякий час припинити. Якщо росіяни думали, що нікого в тилу глибокому чи будь-де війна не торкнеться, то вони глибоко помилялися. Тому, як бачимо, от такі речі вони відбуваються все частіше. І будемо сподіватися, що це Україні буде тільки на руку. Лише напередодні різдвяне палахкотіння ворожої авіації підтримав один із російських Міг-31. Він зайнявся на білоруському аеродромі Мачулищі. У літака загорівся двигун. А нині естафету надзвичайних ситуацій з бавовною перейняли склади у російському Новосибірську. Вогнем охопило близько 2000 квадратних метрів площі. Був цех і нет цеха. Якби не ебануло нічого. Росія може готувати нові удари по території України. Однак наші захисники готові до цього. Сили оборони Півдня розповіли, наразі в Чорному морі маневрують російські кораблі, і один із них зайшов у пункт базування. Це може означати підготовку до чергового обстрілу. Готовність до ракетної атаки не знято. Тобто не обов'язково чекати масованої ракетної атаки. Цілком імовірно, що це буде якийсь маневр з силами та засобами, зокрема і поєднання ракетної небезпеки, дронової небезпеки. Московити не припиняють гатити по цивільних. Лише на Херсонщині минулої доби окупанти 33 рази обстріляли територію області. На цьому напрямку дійсно їм нема сенсу намагатися зараз там повернути якимось чином. Це фізично неможливо. Місто Херсон. Вода дуже холодна. Тим не менш, вони таким чином нагадують про свою військову присутність, і жертвами цього нагадування є звичайні мирні мешканці Херсона. І місцева влада всіх рівнів
Так само і ми, військові, з перших днів кажемо, шановні містяни, в целях власної безпеки, будь ласка, якщо у вас є можливість, покиньте місто Херсон, тому що місто Херсон не є прифронтовим містом. Терористам, які порушують правила і звичаї війни і жорстоко стріляють по цивільних, не місце в міжнародних організаціях. Росія – узурпаторка місця Радянського Союзу в Радбезі Організації Об'єднаних Націй. Як повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, Україна ініціювала процес, спрямований на виключення Російської Федерації з Ради безпеки ООН і організації загалом. Вітчизняні дипломати вважають, перебування Москви там нелегітимне. 31 рік тому російська делегація, по суті, просто окупувала крісло СРСР в Радбезі ООН. Держави, яка на той момент припинила своє існування без жодних статутних підстав на це. Зґвалтування статуту відбулося на основі простої зміни табличок СРСР на Російська Федерація. Це грубе порушення пункту 2 статті 4 статуту ООН, який чітко визначає єдину легітимну процедуру набуття членства в організації. Україна закликає держави-члени ООН відновити застосування статуту ООН у питанні легітимності перебування Російської Федерації в ООН, позбавити РФ статусу постійного члена Радбезу ООН та виключити її з ООН в цілому. Щоб вигнати окупанта, Україна діє на всіх фронтах. На передовій противник продовжує зазнавати втрат. Українська авіація 5 разів ударила у лігво особового складу окупантів, а ракетники і артилеристи уразили 9 пунктів управління росіян. За минулу добу наші військові знищили ще понад 5000 окупантів, 5 танків, 7 бойових броньованих машин, 5 артилерійських систем, 1 безпілотник та 12 одиниць автомобільної техніки загарбників. Ганна Рибалка, 5 канал.